З початком великої війни проблеми ВІЛ-інфікованих відійшли на другий план та не зникли, кажуть медики. Великі міграції людей та відсутність діагностики у прифронтових регіонах призвели до стрибка захворюваності на СНІД. А на окупованих територіях люди не отримували взагалі ніяких ліків. До чого це призвело? Як налагодити ранню діагностику та зробити епідемію контрольованою? Далі в сюжеті. У день боротьби зі СНІДом волонтери роздають буклети та засоби захисту. У пересувній лабораторії можна пройти швидкий тест на ВІЛ. Зараз ми вам зробимо прокол, я візьму одну краплю крові. Це не боляче. 15 хвилин і результат готовий. Якщо навіть у людини виявляється ВІЛ, це хвороба зараз вважається не смертельною, вона контролюється, людина приймає АРТ-терапію і живе повноцінним життям, може мати здорових діток. Зробити тести, дізнатися, чи є в них антитіла до ВІЛ-інфекції, люди або бояться, або закривають свої обличчя. Та проходити час від часу тестування треба. Хоча більшість вважає, що це не на часі, та ВІЛ нікуди не подівся. Нині на обліку на Харківщині перебуває більше 5,5 тисяч ВІЛ-позитивних людей. А виявлених уже на останній, четвертій стадії СНІДу, суттєво побільшало. І якщо в 21-му році в четвертій стадії було виявлено 132 людини, то в 23-му році 220, понад 220 людей. Тобто це вже каже про те, що люди виявляються в більш пізній стадії. Тобто вони не діагностувалися і не звертали на це увагу, доки вже не пішли прояви. Війна вдарила і по колишніх наркозалежних, які на тимчасово окупованих територіях не отримували препаратів замісної терапії. З України доправити її було неможливо, а на Росії систему замісної терапії не визнають. Бо на момент, коли була окупація півроку, навіть більше, на територіях, нічого не проводилось. Ні лікування, ні препарат не доставляло, нічого. І це далося в знаки. Без терапії, завдяки якій людину поступово виводили із залежності, кажуть лікарі-наркологи, пацієнти знову повернулися до вуличного зілля. У людей, які навіть були в ремісії довгий час, які не вживали вуличні наркотики, могли зовсім не вживати наркотики ніякі, які були довгий час в ремісії, вони почали вертатися до вживання. Тому що це дуже стресово, психологічні, фізіологічні проблеми, вони повертаються до них. І кількість наразі збільшена. Нині центри, де видають препарати замісної терапії для наркозалежних, відновлюють свою роботу в деокупованих Балаклії та Ізюмі. Та Харківщина, де захворюваність на ВІЛ зросла вдвічі, не лідер в Україні. В Одеській та Дніпропетровській областях зростання ще більше. Тож медики наголошують, щоб ситуація була контрольованою, задля ранньої діагностики ВІЛ необхідно відкривати нові лабораторії, особливо у малих містах. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.